сьогодні у Миколаївському краєзнавчому музеї зібрались майстри з усієї області. Вперше обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи організував семінар «Дерево життя» для керівників студії образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Народна творчість, як і людська особистість, постійно розвивається. Саме пошук нових способів та напрямків творчого та особистісного вдосконалення став рушійною силою для організації семінару. Талантливый человек талантлив во всем. И это доказывает работа с нашими мастерами. Потому что мастера декоративно-прикладного искусства не просто сегодня создают вот такие вот творческие свои работы, а также пытаются и петь, и танцевать, и декламировать стихотворения. Именно для этого впервые сегодня был создан областной семинар для мастеров декоративно-прикладного искусства, именно для мастеров із сіл, із районів. Організатори заходу впевнені, що сучасний народний майстер має не лише досконало володіти певним видом мистецтва, а й вміти вдало презентувати свої роботи. Тому методисти обласного центру народної творчості підготували з цієї теми низку виступів освітнього характеру. Багато такого навчального процесу, як працювати на телебаченні, як працювати на радіо, як презентувати, як себе вести, який повинен бути одяг, яка повинна бути розмова, якщо це приходить родина, в якому напрямку вони повинні працювати, як вони повинні подавати, який повинен бути матеріал. Саме з цього приводу сьогодні наші майстри і запрошені на цей обласний семінар. Крім того, майстри-народники мали можливість поспілкуватися із колегами та на практиці проаналізувати презентації власних робіт. Коли повен зал натхнених творчих особистостей, які творять, які мріють, які здійснюють проекти, і коли ти знаходишся серед них, то дійсно я вже сидячи в залі відчуваю себе натхненною. Дуже багато сьогодні було матеріалу дійсно сучасного підходу до творчої особистості. Особливу увагу організатори та учасники приділили центральному образу семінару – «Дереву життя». Майстри представили власні роботи з використанням цього символу. Дерево жизни – это наши корни начинаются, да, то есть наши предки. Потом идет ствол – это мы, наша жизнь. От ствола идут отросточки да, – это детки наши, внуки. Да, и украшает дерево жизни красивый, самый красивый цветок. То есть это вот такая наша жизнь, красивая. Співробітники обласного центру народної творчості сподіваються, що цей семінар допоможе кожному учаснику розквітнути та найкращим чином презентувати свої доробки на майбутніх народних фестивалях. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.